Я папа дякати, смотрите 150 Динамо Киев. Нефутбольна травма – це коли ви маєте абсолютно здорові ноги, але на футбольне поле вам категорично не можна. У Папе Діакате саме таке ушкодження. Грати у футбол ногам заважає зламана рука. Найважче психологічно. Твої партнери грають в Лізі чемпіонів, а ти сидиш в спортзалі і дивишся футбол по телевізору. Але я не зважаю. Трохи терпіння і все мене. Ці кадри і зараз моторошно дивитись. Картинка пронизує свідомість. Діакате каже, в перші секунди навіть не зрозумів, що сталося. Думав, зможе матч дограти, аж поки не побачив обвислу руку. Якби не дружина з сином, розплакався би прямо на стадіоні. Каролін з сином підбігла до мене. Вона була дуже схвильована, а я навпаки. Побачив її і Яніса і заспокоївся. Вони підтримали мене і на деякий час я забув про травму. Те злощасне падіння боляче вразило не лише Діакате. Зойкнули фанати, тьохнуло серце тренера, здригнувся президент. Бо «Динамо» придбало Діакате саме під Лігу чемпіонів. У центр захисту клуб шукав альтернативу немолодому Ващуку і заміну нестабільному Родріго. Дуже прикра й недоречна травма. Я приїхав сюди грати, а не валятись в лазареті. Я прийшов сюди, щоб дарувати «Динамо» надійну гру, а отже й перемоги. В тому числі і в Лізі чемпіонів. Файсал відповідає за фізичну форму Папе Діакате. Він дозує вправи, кількість повторень та інтенсивність тренування для сенегальця. Попри часткову непрацездатність, м'язи ніг мусять бути в нормі. Усе чітко за програмою, яку написали динамівські лікарі. У перший відновлювальний день тренувальне меню виглядає так. Кардіо – це 20 хвилин на тренажер, а потім йде підкача всі групи мишці ноги. Це передні мишці бідра і задні, а потім голін. Після тренування одразу на перев'язку. Володимир Малюта, лікар команди, персонально контролює процес відновлення Діакате. Каже, одужання випереджає графіки, хоча якихось конкретних термінів Малюта уникає. Рана заживає добре. Ярослав Володимирович Лінько, який оперував нашого папи, прооперував, як завжди, великолепно. Тому это вселяет нам еще раз надежду, что сроки реабілітації можуть бути несколько коротше. Зате тепер у нього є час попрацювати над іншими важливими справами. Щоб зник мовний бар'єр, Папе незабаром братиме уроки інтернаціональної російської. За той час, що він в «Динамо», він майже вивчив абетку і вільно рахує до 10. 0, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Є на базі в Кончезаспі в Діакате місце, куди його тягне як магнітом. Ех, так би взув одну з цих пар і побуцав би м'ячик. Бо і бажання неабияке, і вибір взуття величезний. В мене багато футбольного взуття. Он, дивіться, 6 чи 7 пар. Усі дуже потрібні. А яка пара найулюбленіша? Я думаю, що ось ця, тому що я захисник і в них я можу грати в будь-яку погоду. Неважливо, сухий газон чи дуже мокрий. Ніколи не вгадаєте, з ким до переїзду асоціювалися у Діакате Київ і Україна. Підказуємо, це екс-гравець «Динамо» Олександр Заваров. Я знаю Заварова ще по Нансі, він був моїм тренером. Це талановитий коуч, дуже досвідчений і веселий. Його тренування дуже цікаві, вони проходять весело і невимушено. Діакате і собі намагається зробити український футбол видовищем. Разом зі Смаїлем Бангура вони започаткували в «Динамо» нову традицію. Ось в такий незвичний спосіб святкувати свої голи. І хоч досі забивав лише Бангура, церемонію вони обговорюють разом напередодні кожного матчу. Діакате каже, це елементи справжнього африканського танцю. І додає, коли повернеться на футбольне поле, обов'язково підготує щось новеньке.